Наразі довідку внутрішньо переміщених осіб можна отримати у Хмельницькому міському управлінні соціального захисту населення. Станом на сьогодні у громаді облікували 3528 осіб, розповіла начальниця відділу грошових виплат та компенсацій Людмила Маршал. Переселенка з Києва Каріна сьогодні прийшла отримати довідку. У мене вже повторне ППО. Я в 14-му році з Донецька виїхала до Києва, але там мене не здогнала ця війна. Киянка Людмила сьогодні також прийшла за довідкою. Якби вже не раз думала, щоб повернутися, ну поки що. Тут у нас якби просто свати наші, то ми сюди вирішили їхати. Зараз у міському управлінні та громадських приймальнях черги. Начальниця відділу Людмила Маршал каже, переселенці, які мають смартфон, можуть не стояти в черзі і реєструватися та отримувати компенсацію через додаток «Дія». Ми беремо звернення від внутрішньо приміщених осіб в тому випадку, якщо немає додатку «Дія», і вони приносять до нас рахунок з реквізитами банку і заповняють нас заяву, ми приймаємо на допомогу. Ми беремо копію документів, паспорта, кода, що то підтвердження фактично з реєстрації. Людмила Маршал каже, допомога буде нараховуватись щомісячно до закінчення бойових дій і місяць після. Для дітей і осіб з інвалідністю 3000, для інших осіб по 2000. Заяву на отримання компенсації рекомендовано подати до 14 квітня, каже заступник директора обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Маруняк. В такому разі виплата допомоги буде призначатися з 1 березня цього року, так як передбачено постановою. Якщо вже будуть звернення фіксуватися 15 квітня, то відповідно допомога буде надаватися лише за квітень місяць. За його словами, від початку війни в області зареєстрували 7,5 тисяч переселенців. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.